Ми пам'ятаємо про тих, хто віддав найдорожче – життя. Хай пам'ять про загиблих згуртує нас живих, дасть нам силу, волю і мудрість для зміцнення нашої держави. Хвилиною мовчання ужгородці вшанували пам'ять полеглих захисників. З соняшниками в руках рушили до меморіалу українських воїнів. «29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за її незалежність і територіальну цілісність. Чимало небайдужих зібралося в Ужгороді на пагорбі слави віддати шану героям. Прийшла сюди і мати загиблого військового Тараса Гайдука. Чоловік служив в ЗСУ ще з 2017 року. Загинув під час виконання бойового завдання майже 2 роки тому. Пані Анна згадує, син завжди був справжнім патріотом України. Перший започаткував це перейменування, декомунізація вулиць. Перший тим займався. І зараз в честь нього теж названа вулиця Брецька. У нас був, знаєте, такий живчик, такий моторчик, який ніколи не згасав. Всі його дуже любили. Куди він не приходив, він завжди був усміхнений. Навіть бачите на фотографії, він усміхнений. І скільки фотографій, він всюди усміхнений, веселий, життєрадісний. Він хотів бачити Україну українською. Він це все розумів. 29 серпня – одна з найтрагічніших дат в історії війни на сході нашої країни. Сьогодні вже 10-ті роковини Іловайської трагедії, коли армія РФ та підконтрольні їй бойовики в соняшникових полях Донбасу цинічно вбили сотні наших воїнів. Михайло – армієць вже 10 років. Добре пам'ятає цей день. Ми якраз підходили через Дебальцеве, Луганський аеропорт, не через Дебальцеве, через Щастя в Луганський аеропорт заїжджали. Ми там недалеко були, так. У мене багато тут побратими, які з 14 року зі мною воювали в місті пліч у пліч. Погибли, на жаль, зі мною в одній ямі сиділи. Ну, трошки мені повезло, скажімо так, вижив. І кожен рік ходжу до них. Ужгородці кажуть, ніколи не забудуть подвиг кожного героя України, який ціною життя боровся за мир в державі. З вдячністю квіти піднесли до могил кожного бійця. Вічна слава захисникам України!